Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас, шановний пане Павле. Дуже рада вас бачити. Добрий день, пані Тетяно. Добрий день глядачам всім каналу Тетяни Заровної. Дуже радий вас всіх бачити. Слава Україні! Героям слава! Слава українським захисникам, які наразі проводять, взагалі всім захисникам, які ціною величезної відважності, величезної мужності боронять наші кордони на сході, боронять нашу землю на сході, які захищають нас на півночі, на Харківщині, і які проводять наступальну операцію, чи вже окопуються. Зараз нам пан Павло розповість, як саме відбуваються події на Курському фронті нарешті. Ми дочекалися цього прекрасного моменту, коли війна повернулася додому. Тобто туди, звідки вона прийшла до нас. Вона повернулася до російських фашистів, які аплодували своєму фюреру, бажали цієї, так як вони кажуть, спеціальної військової операції. І ось нарешті вона прийшла в Курську область, і я сподіваюся, в інші області незабаром. Білгородщина ще раніше насолодилася наслідками власної спеціальної воєнної операції, а вже тепер насолоджується Курщина. І вчора читала, що вже на підступах до Москви якісь камази ставлять на дорозі, бо побоюються, як колись зробив чудовий марш Пригожин, якби американці підтримали нас тоді інформаційно, хоча б ми тоді могли скористатися цією прекрасною можливістю. Але ж американці досі побоюються розпаду Російської фашистської федерації, і тому ми не знали про марш Пригожина і не використали це на власну користь, це моя особиста думка. А ось зараз ми, не порадившись, як я підозрюю, з американцями, зробили Курську операцію. І сподіваюсь, будемо так діяти і надалі. Тобто не радитися, не ділитися планами, не сурмити про ці плани на весь світ, а просто зробимо декілька класних новин. І от сьогодні у нас є класні новини, які ми будемо обговорювати. І завдяки вам, пане Павле, зможемо правильно все зрозуміти. Я ж досі не представила. Шановні друзі, ми матимемо щастя розмовляти з Павлом Лакійчуком, який є керівником, господи, вилетіла з голови. Безпекових проєктів центру. Безпекових, так. Центру глобалістики, стратегія 21. Від щастя навіть забула слова. Центру глобалістики, стратегія 21. Професійним військовим аналітикам. І, до речі, раджу всім цікавитися статтями цього центру, бо це аналітика, яка вартує уваги. Тобто така свідома, достатньо обережна, бо професійні люди, вони побоюються того, щоб великі обіцянки, якісь величезні сподівання давати людям, які можуть не виправдатися. Ось така ситуація, як зараз на Курщині, краще, бо ми не сподівалися на таку операцію, а вона сталася. Розкажіть, пане Павле, що зараз відбувається на фронті? Вже тиждень Курська операція триває, але ж і на інших ділянках, на жаль, все не так райдужно, а може і на Курському напрямку не так райдужно. Зараз ви нам допоможете в цьому всьому розібратися. Певно, почну здалеку трошки. Ми з пані Тетяною збираємо на авто для наших військових вже третій місяць. Да. І там не така велика сума на перший погляд, але от дуже важко воно збирається, донати йдуть дуже-дуже скромні. Ти думаєш, блін, коли ж воно закінчиться? І втрачаєш надію. А тут дивлюсь, нашому керівнику Центру глобалістики «Стратегія-21» попросили наші розвідники на ремонт, відновлення дронів зібрати суму. Ну, майже таку ж суму зібрали за три дні. І з'являється, ну, от на цій безнадьозі з'являється відчуття оптимізму. Ні, не все потеряно, не все втрачено, можуть наші люди, коли захочуть. От, власне, та операція на Курщині, от це першим ділом, це такий злам для нашого суспільства, для українців всіх. З осені 22-го року ми в обороні. Літня
наступальна операція минулорічна виявилась не дуже, зовсім невдалою, так скажемо чесно. Все, ворог наступає на Донеччині метр за метром. Метр за метром лізе. І вже з'являється відчуття безнадіги. Хтось там починає говорити про перемовини з окупантом. Може погодитись на капітуляцію? Ні. І тут наші військові кажуть: хлопці, вірте в нас. От. І розпочинається, ну, неймовірна по плануванню, по організації військова операція, причому на території противника, добре підготовлена, відпрацьована. І це перший і головний її результат, який вже це підйом суспільного самовідчуття України, підйом українців. Ми не втрачаємо надію, ми не втрачаємо впевненість собі, повертаємо впевненість собі. Другий аспект – це військово-політичний. Сьогодні Байден, президент Сполучених Штатів, перше прокоментував операцію на Курщині. От. І він сказав доволі коротко, що ця операція ставить перед Путіним величезну дилему. От. І я кажу, де дилема? Путін тепер має думати, чи продовжувати захоплювати Україну, чи захищати вже свою державу. На що піде Москва? Будемо дивитись. Я і мої колеги багато покладають на надій на цю операцію в тому контексті, що розглядають її такою собі отчасти, як антипод харківської наступальної операції ворога. Коли росіяни намагалися меншими силами, концентруючи свої основні зусилля на Донецькому напрямку, вони з Харкова меншими силами намагались розтягнути наші резерви, відтягнути наші резерви з напрямків головних ударів. От таким чином покращити співвідношення сил на важливих ділянках. Часто їм це вдалося. Зараз одна з задач операції нашої на Курщині саме на тому полягає. І ми спостерігаємо перекидання резервів із півдня, із Харківщини. Ну, перше діло це в рамках того угруповання військ північ. Там навіть не знаю, не рокировка сил відбувається, а якісь хаотичні рухи. Ну, там дезорганізоване управління. От, але перекидання здійснюється і з інших напрямків. На жаль, поки що з Донецького напрямку найменше пересунулося. І я і радився з колегами. Ми бачимо так, що з Покровського напрямку, де противник, на який зробив ставку в цій кампанії 24-го року, вони відтягувати будуть резерви в останню чергу. Зівсюди будуть збирати, але там будуть тримати, допоки вважатимуть, що на півночі ситуація не катастрофічна. Коли вони потягнуть резерви звідти, це буде значити, що в Кремлі, в російському генштабі вирішили, що все, повний гаплик. От, це може бути таким цікавим маркером. Ну, щодо самої операції, треба повернутися до травня місяця, от до харківської російської операції початку. От, і тоді начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал Буданов у своєму інтерв'ю одному з західних видань говорив про Харків, оцінюючи можливості російської харківської операції,
говорив, що рано чи невдовзі вона захлинеться. От, але й попереджав ще тоді, що противник накопичує значні сили на сільській ділянці. І швидше за все, там може бути з російського боку потужний удар, значно потужніший, ніж на Харківщині. І з воєнної точки зору, однією з задач, на мій погляд, операції є упереджувальний удар саме на Сумщині з метою дезорганізувати наступальне угруповання противника, не дати його сформувати, не дати розпочати наступ на Сумську область. Краще діяти на випередження, ніж потім обороняти, як і Вівалчанськ, і намагатись його визволити. На думку, скочить порівняння з Другою світовою. Владимир Суворов, такий автор, є низки художніх, певно, чи історично-художніх творів. От він, за його версією, початок Великої Вітчизняної тої війни, напад німців на Радянський Союз, відбувся через те, що Гітлер наніс упереджувальний удар по військам, радянським військам сталінським, які були сконцентровані в прикордонних районах для того, щоб розпочати наступ на захід Європи. От. І коли війська сконцентровані і зосереджені на наступі, на підготовці до наступу, вони не готові до оборони. От. І ну, результат 41-го року приблизно такий був. І схоже, що результат 24-го року на Курщині, Курська битва, приблизно цим обумовлений. Я не можу точно сказати, от все ж таки досі, чи росіяни почали перші там наносити ракетно-бомбові удари, готувати Сумщину до свого наступу, чи наші війська. Але все ж таки наразі віддаю перевагу тому, що наші війська здійснили упереджувальний удар. Зараз наступ розвивається цілком успішно. Тобто, секундочку, він ще розвивається, бо пишуть, що нібито ми почали окопуватися. Це ще одна частина. Загадка. Дивіться. Та, не, це навіть не загадка, це все по класиці. Розвивається маневри на наступальні операції. В чому операція? Ну, це армійська операція такого армійського рівня, якщо за старими документами брати, то вона складається з двох етапів. Перший етап виконання першої задачі – це 4-5 діб. І другий етап після завершення першого – це виконання другої і послідуючих задач – це десь 2 тижні. Термін D плюс 14, D плюс 14, D плюс 15. Задача першого етапу – це прорив оборони противника. Так, в загальних рисах. Воно більш конкретно, в залежності від конкретного району, конкретні задачі. Але от концепція – це прорив оборони противника. Другий етап – це розвиток успіху. Після прориву оборони противника війська мають війти другі ешелони за військами прориву, які вже планомірно заповнюють той простір, який звільняється, проводять витіснення залишків ворога, от, підтримують чи заміняють ті підрозділи, які йшли в першу лінію, і захищають фланги, захищають тили, тобто його наступаючи, вони готуються до можливої оборони, до контрударів противника, який після прориву оборони він оклемається,
зосередиться і може почати контрнаступальні дії. Власне кажучи, в нашому випадку треба говорити не просто може, а це так і буде, адже Путін поставив своїм генералам задачу за будь-яку ціну витіснити українські війська з Курської області. Тож поки що дезорганізація противника працює, наступ розвивається. Далі буде відбуватись накопичення резервів, і рано чи пізно це зрівняється, війська стануть одні напроти одного. І тут ще один є момент. Нагадаю, нашу харківську офензиву 22-го року. Тоді багато хорошо все йшло. Багато ми захоплювали техніки, полонених, ворожих. І тут зупинились війська. Наступ зупинився. Українці кажуть, ну що ви ж там, давайте ще. Ні, ще не можна. Тому що є логістика. Є логістичні цепочки, які розраховані на ту кількість військ і на той час доставки боєприпасів, харчів, всього необхідного повернення поранених, тощо. От це, так скажемо, оптимум. Далі логістика, можна було продовжити наступ, але логістичні цепочки розтягуються, прикрити їх стає нічим, і ворог, ну, власне кажучи, як ми, росіян, в 22-му році, в березні, під Києвом, на Чернігівщині, на Сумщині, так, чик-чик-чик, попідрізали і все, і у них нема нічого. Тобто, через там... Орієнтовно протягом 2 тижнів відбудеться призупинення цього наступу або зупинення. От війська перейдуть до оборони, до підготовки наступної операції. Це буде вже локальною. Це буде або оборонна операція, перейдуть до оборони, або перейдуть до оборони з метою підготовки наступних ударів. Або обмежиться там тактичними проривами. Тому зараз поки що все йде по плану. І найважче попереду, на жаль. Так, я розумію це, що зараз, коли російські фашисти підгонять свої сили, до речі, відчувається чи на Донеччині хоч якесь малесеньке полегшення? У зв'язку з тим, що почалося все ж таки перекидання російських фашистів до Курщини? Ну, перше, це угруповання північ противника. Вороже угруповання північ, це Ленінградський військовий округ, які діють від Білгородщини до Брянщини. Ну, а по-нашому це проти Харківської, Сумської і Чернігівської області. Тут броунівський рух просто... І дійсно значне послаблення, наші військові відзначають зменшення ударів кабами по Харкову, на харківській ділянці. Ну, це з одного боку обумовлено тим, що ці жорки літають бомбити Сумщину і бомбити Курщину свою. От, тож, ну, але частково вони послаблені. До сьогодні, до слова, сьогодні вночі були удари нанесені нашими безпілотниками. Окремо хотіла спитати, величезна атака, якщо вірити. По Балтимору на Воронежщині і по Савослейці. Це ж якраз північний цей напрямок, звідки вони і летять. От, тобто такі удари в правильному напрямку здійснені. Це така підтримка наших наземних військ. І це добре. Тож тут переміщення відбувається доволі потужні. Є надія на те, що нашим військам вдасться вибити, користуючись цією нагодою, на Харківщині противника. Перекидання здійснюється
тут батальйонними групами і більшими до бригади, а з півдня, зі сходу частково йдуть, ну, більш, точніше, меншими підрозділами. Ну, там є деякі бригади, які отримали добрячі триндюлей від наших військових. Це моя улюблена в лапках 810-та бригада наша Севастопольська, яку пошматували, її перекидали з півдня на Харківщину. До Харківщини вона не встигла дійти, її кинули зразу на Курщину, і там наші наступаючі війська її добряче пошматували. Коли ви кажете наші, ми ж не бачимо, де лапки, де ні. Маєте на увазі зрадників? Зрадників. Так, я маю на увазі, як Севастополь. Яким досталося від українців. Так, так. Добряче за ними стежу. От, і завжди радію їхнім втратам. От. На жаль, поки що з напрямку Покровського не перекидають. Серйозних підрозділів не перекидають. Так, мілочовку якусь вони можуть виділити, але очевидно, що їм самим резервів не вистачає. І незважаючи на те, що кількість боїв протягом доби залишається незмінною, і ворог має частковий успіх в ці дні на Покровському напрямку. Трошечки, але там і там і ми маємо успіх на Торецькому. На Торецькому послабились частково, на Часів'ярському теж важкі бої, але я не можу сказати 100%, що це послаблення сил противника, але, очевидно, резервів у них не вистачає. І це дає можливість мати нашим військам на окремих ділянках тактичний успіх. Пане Павло, чи правильно я розумію з вашої розповіді, що оці всі розмови аналітиків напротязі цього тижня про те, що яка ж мета українців, може вони хочуть цю газову станцію контролювати, а може до Курської АЕС дійти, а може щось, відволікання. Це вторинне. А головна мета захопити стільки, скільки ми можемо утримувати. Тобто така ж сама, як і на Харківській, як ви кажете, Харківська офензива. Ми хочемо просунутися настільки, наскільки можемо, скільки ми можемо логістично забезпечити, скільки можемо утримувати для того, щоб мати на цій ділянці такий серйозний аргумент проти ворога. Тобто це не якась операція, яка розрахована на короткий проміжок часу. Це серйозна операція приблизно такого ж масштабу, як і Харківська. Ну, якби гіпотетична мета була захопити Курську АЕС там, то це ж було б теж не на два тижні операція, а утримували б її теж. Але, ну, тут я чесно відразу скажу, що я не вірю, що мета саме така полягає. Що стосується газорозподільчої цієї, газовимірювальної станції на Суджі, в мене є припущення, що треба розуміти, що це ж такий троянський кінь до нас. Це вхід в нашу газотранспортну систему з боку Росії. І зараз, поки що до січня, триває контракт із європейцями, з «Газпромом» про перекачування через Україну газу. В січні це завершується. Ми заявили вже точно, що не будемо брати участі в продовженні транзиту. Ну і для росіян настає такий момент, коли можна спробувати влізти в нашу ГТС, здійснити якісь диверсії тощо. Оце такий вхід. І я не виключаю, що це троянський кінь. І саме однією з цілей якраз було Суджа, не дарма звучить в наших зведеннях.
Втім, проконсультувався вчора з колегами, з Михайлом Михайловичем Гончаром, який є хорошим експертом, з класним експертом з енергетики, з енергетичної географії, так скажемо. Втім, він не поділяє таку точку зору. От вважає, що газу, ця перекачувальна станція і газовимірювальна станція, вона не є таким ключовим об'єктом для наших військ. От, тим більше орки вже встигли по ній нанести декілька ударів. От, там є ураження. Тобто для росіян, виходить, вона теж не дуже потрібна. Тобто її самі ж росіяни розбомбили. Так, так. Ну 6-8 до 9 ми були, вона вже була під нашим контролем, а десь 10-11 були нанесені по ній удари, які, ну, вже видно з супутника, частково її пошкодили. Які ще були плани, чесно кажучи, які ще були і які є плани? Вони перші міняються, задуми міняються. Звісно, найбільше, найкласніше, мені хотілося б, якби цими силами можна було б здійснити рейд Курською, Білгородською областю, вийти в тил, тому угруповання сил росіян на Харківщині, і це був би їм повний капець. От, але я розумію, що це надто великі відстані для 4-5 бригад, для цього потрібно ще більше сил. От, і такий варіант розглядаю як малоймовірний. Дивіться, пане Павле, що важливо теж прокоментувати. По-перше, спочатку знищили величезну колону в Курській області, якщо розумію правильно, да? Це була прекрасна, от якраз там да. Два батальйони двох бригад, в тому числі 810-та бригада морської піхоти Чорноморського флоту. А ось буквально днями, вчора чи позавчора, ще читаю в російських ЗМІ, ну, серед хороших росіян, що самі ж росіяни знищили ще одну колону, атакували з неба свою власну колону. Тобто є колона така номер версія, два. Зараз росіяни в своїх зведеннях повідомляють, що українці нанесли дроново-ракетні удари, в тому числі 4 ракетами .У, от яких у нас вже немає, ну, щонайменше рік, а може й більше. Ну, я думаю, що треба ж списувати на когось тих побитих орків. Хай буде .У. Добре. Так ще ж прекрасна новина. Чи можете ви якось оцінити кількість, я не знаю, бо дуже різні оцінки. Я кажу, звісно, про те, що в відкритих є джерелах. Бо якби ви навіть знали, ви б не сказали те, що не можна казати. Мені здається, що вже сотні цих срочників, які є дуже цінним матеріалом. Бо це ж елемент... деструктивний елемент всередини Російської фашистської федерації. Не випадково ж Путін не оголошує мобілізацію, бо побоюється цих матерів, яких їх діточки 18-20 років потрапляють в полон чи гинуть. Він же був змушений на початку свого вторгнення повномасштабного все ж таки припинити цю практику після використання цих срочників, після того, як вони потонули разом з Москвою, пішли на дно, на корм рибкам. Так от, зараз в мережах дуже велика кількість полонених росіян, в тому числі Дондона Дирова, людішок. Так от, як би ви оцінили це? Це ж теж великий здобуток. Це допоможе нам обмінювати. Вже є відео, де там один каже, обміняйте нас на азовців. Це ж нам допоможе. Це для нас цінний фактор теж. Це теж здобуток цієї операції. Безумовно. Чим більше втрати у ворога, тим в тому числі і пораненими, вбитими, і захопленими в полон, тим кращий результат. Одна з цілей, це, власне кажучи, бачити на напрямках наступу противника
Ну, там співвідношення втрат 1 до 3, зараз 1 до 4. А тут схоже, що там, де ми наступаємо, знищили значно більше росіян. Що стосується і от просрочників, так, певний відсоток серед захоплених в полони, знищених руснявих, це є строковики. Але це незначний відсоток. Насправді треба розуміти, що і тут нам протистоять підготовлені війська, це і перекидаються резерви теж підготовлених військ. Тож недооцінювати силу ворога не варто. Ну, навіть донкадирівців треба. Ну, потікали б, вони потікали, але коли кажуть, що це тік-ток війська, я не дуже погоджуюсь. Воювати вони можуть. І якщо склались умови, коли їх можна захопити або знищити, це дуже добре. От. Бо чим більше противник буде чинити спротив, тим важче буде з ним боротьбу тримати. Коли такі джерела вогнища спротиву, це одне, коли розпочинається організована оборона, це значно гірше. Ще важливий здобуток цієї операції, теж треба підсвітити, те, як оцінюють її на Заході. Здебільшого дуже позитивно, здебільшого не говорять вже про ескалацію, не говорять про те, що ой, не можна, не можна. Ну, дуже класно висловились у ці двоє сенаторів, які прибули з Америки. Один сказав, Блументаль, сьогоднішній день, це 13-го було, є днем надії, більшою надії, ніж я спостерігав під час моїх попередніх візитів. Прорив у напрямку Курська є історичним. Це сейсмічний прорив. Це чудова новина, що відкриває можливості для подальших тактичних перемог. Головна новина полягає в тому, що Україна активно бере боротьбу, веде на території Росії. Я мушу зазначити, що більшість висловлювань дуже прекрасна. Ну, хіба що це телеграф повідомляє, що чомусь британці спасували, типу, що українцям не дозволено використовувати шторм Шедов для операції у Курській області. Ось така інформація з'явилася. А в інших випадках інформація говорить про те, що може статися злам свідомості цих людей на Заході, які досі побоюються розпаду Росії, бережуть цю ганебну країну, яка є джерелом загроз для них самих. Може стати ця, це все, що відбувається на Курщині, нарешті можливістю зрозуміти психологію російських фашистів, що вони блефують. Ми дуже багато чули про те, що як тільки війна розпочнеться, не дай Боже, на території, визнаній в світі російських фашистів, то вони застосують ядерну зброю. Вони це «Держите мене, Семера!» В підсумку нічого. Перелякана морда цього ботоксного урода, цієї миші. Перелякана. Тремтячі губи його, цих, які сидять в нього. Тобто сором. Мені здається, що ця операція може призвести до зміни розуміння того, чим є насправді Російська Фашистська Федерація. Вона здатна лише закидувати тілами власних солдатів ось там на сході і використовувати перевагу артилерійську, іншу перевагу. Ну, звісно, якщо 10 на одного, коли вас в 10 разів більше, то ви матимете можливості. Але якби ми мали достатню кількість зброї, сучасну зброю, якби ми мали можливість вражати ворога на відстані 2000 кілометрів, ми б вже мали можливість, ну якщо не повністю перемогти, то принаймні ми були б зовсім в іншій позиції, якби нас не стримували. Мені здається, це мають зараз зрозуміти партнери чи ні? Ну, багато хто вважає, в тому числі на Заході, що дійсно Курська операція, невідомо, який буде її результат, але при будь-якому розкладі вона вже змінила певний перелом в цій війні, через неї відбувся.
її усвідомлені. Байден, ми вже коментували сьогодні, сказав, що це дилема для Путіна. Насправді це дилема і для наших європейських партнерів. Один тільки приклад наведу. От ще 3-4 тижні назад з Курщини по Києву летіли іскандери і ці північно-корейські їх аналоги. Звідти піднімались безпілотники і Су-34. От, українці казали, наші військові, наші дипломати, дорогі наші партнери, можна влупити по цим аеродромам, майданчикам, технічним майданчикам ракетних підрозділів росіян вашою високоточною зброєю. Нам казали, ні, не можна. У вас же є своя зброя, от спробуйте нею. От, натякаючи на те, що у нас є трохи безпілотників, якими ми намагаємося уразити максимальну кількість цілей ворожому тилу. Ну, безпілотників не так багато. І от раз з нашими силами, так нашими силами. Зараз на Курщину заходять українські піхотні бригади, наші десантники. От, і прямують на ці майданчики ракетні, розташування ракетних тих частин. Зараз просуваємося до Курська, до аеродрома. І коли наші партнери кажуть, Боже, що ж ви туди зайшли, що ж ви робите? Ми кажемо, ні, вибачте, ви сказали, справляйтесь своїми силами. Ми справляємося своїми силами. Ви могли б надати високоточну зброю, надати дозвіл використовувати вашу високоточну зброю, ми просто поцілили по цим ракетним установкам і аеродромам ворога вашими ракетами. Тепер вже відіграти назад не вийде. Тепер сили, наші сухопутні війська, вони відіграють таку ж роль нищення ворога на його території, як і інші, як і ракетні, як і наші морські сили, тощо. Це вже зміна парадигми. І те, що день-два наші партнери мовчали, а потім спочатку обережно, а день за днем, все, по мірі наших успіхів, все більше прямо говорили про підтримку української операції в Курській області, свідчить про зміну парадигми. Назад вже не відіграють. І це теж дуже великий плюс. Я думаю, що військово-політичні цілі цієї операції були десь такі. І задача стояла довести нашим партнерам, які спонукали Україну до переговорів через те, що аргументуючи те, що ну все, ви зайшли в тупік, ви не можете нікуди рухатись вперед, ви не можете звільнити території своїми силами. Давайте йдіть на умови, на путінські умови в той чи інший спосіб. Ні. Хай він на наші умови йде. Ще хотіла пару подій, щоб ви прокоментували, які сталися на цьому тижні. Просто було б несправедливо, якщо б вони були непоміченими, бо вони важливі. Наприклад, в Липецькій області внаслідок дронової атаки сталася дуже велика пожежа на військовому аеродромі. Це було 9-го. І губернатор регіону повідомив про детонацію вибухонебезпечних об'єктів. Тобто там здетонували склади боєприпасів і ракет. Це ж прекрасно, це ж насправді прекрасно. Я більше скажу, що Липецький аеродром – це один з аеродромів Державного льотного випробувального центру Російської Федерації, Актюбінського, от, на якому здійснюється не тільки базування таких
найпотужніших російських сил, але і випробування нової техніки, навчання льотчиків на застосування цієї техніки. Там декілька десятків Су-57, декілька одиниць там за десяток Су-57 стояло. От вони не готові, але вони на етапі випробувань. От чому? Тому що це Ліпіск, тому що це Гліц. Там проводились випробування і тривають випробування у МПК приладів для перетворення фугасних авіабомб, отих в плануючі авіабомби, пристроїв оцих проміжних, які от зрештою створюють ту небезпеку на нашому фронті. Там багато чого випробувалося, і те, що уразили Ліпецький аеродром, і те, що уразили саме не просто льотне поле, а по складам продукції, боєприпасів, це дуже добре. Що там згоріло, навряд чи росіяни розкажуть, але я думаю, там не тільки авіабомби і ракети для стройових частин були. Так, і були дуже прекрасні відео місцевих жителів звідти. Ще одна цікава інформація про успішну свою операцію ГУР повідомила, операцію на Кінбурзькій косі, де вони знищили броньовану техніку, десятки загарбників. Може, про це щось варто нам дізнатися? Ну, тут, певно, треба ширше трошки дивитись. Були декілька повідомлень, які лягають в одну парадигму. Спочатку була операція наша на тендрі, де це тендрівська коса, найзахідніша в Дніпробузькому лимані, на Очакована виходить фактично. От, там було протягом року декілька невдалих наших спроб вибити противника з коси. Цього разу операція пройшла успішно завдяки плануванню і там деяким сюрпризам, які наші спецпризначенці підготували для ворога. Наступна – це Кінбурзька коса. Це ще більше коса, на якій не тільки там система спостереження була. І на тендрі, і на Кінбурні. Це ж системи РЕБ, системи GPS-пуфінгу, системи радіоелектронної розвідки. Там розташовувались, крім орківських підрозділів, які там були знищені. Оце все пущено під ніж, все зачищено. І третя операція – це на одній з... на одному з об'єктів Чорноморнафтогазу, так от ті, що в народі називають вишки Бойка, на Одеському родовищі, де знову висадились наші спецпризначенці, знищили великий підрозділ російських солдатів, знову ж таки знищили систему спостереження, їхню радіолокаційну систему радіорозвідки. Все це скинули в море, ну, що змогли, доставили для вивчення. Тобто ці три елемента – це знову ж таки повторення операції з підготовки північно-західної частини Чорного моря до активних дій, в тому числі на північному заході Кримського півострова. І є трошки, можливо, не такі приємні новини, але теж треба, ну, бажано було б їх якось трошки прокоментувати. Ось, наприклад, вибачаюсь, втратила десь, я хотіла це побачити. Да, ось ця сумна, ну, як подивитися, да, новина, вона просто, це така великий такий звір, такий слон, якого важко не помітити. Звісно, ви не експерт саме в цьому питанні, але мені цікава думка військового, людина, яка дуже близька до армії, має близьких людей на фронті і дуже
переживає за все. От Офіс Генпрокурора повідомив, що в ході спільної операції з іншими органами правоохоронними викрито розкрадання бюджетних коштів, виділених на потреби оборони, понад 1,5 мільярда гривень. Мабуть, тут про підозру до 28 осіб вони говорять, мабуть, це мається на увазі, що декількими днями раніше у бухгалтерки постачальника продуктів Міноборони, тобто, скоріш за все, про Міноборони, про продукти харчування йдеться, вилучили 4,7 мільйонів євро, якими був набитий багажник. Тобто, ну, щось у нас досі не добре в Міноборони. Вже змінили і керівництво, і було дуже багато до цього гучних справ. І якось ніхто в нас не робить висновків, щось, чи я помиляюсь. Рухаємося ми до очищення чи не рухаємося? Це стосується не тільки Міноборони, стосується військово-цивільних адміністрацій локальних. І цей, пригадайте, ми вже неодноразово говорили про інженерні споруди, інженерне укріплення нашої оборони. Кошти виділяються, кошти вже освоєні, а споруд немає. Де вони? Гроші кончились. Отак. Харчування те саме. Закупівля обмундирування озброєння. Теж зловживання. Тобто хтось боронить державу, а хтось на цьому заробляє. І, чесно кажучи, коли на таких людей дивишся, думаєш, падлюка, ти ж пиляєш гілку, на якій сидиш ти, твоя родина, твої близькі. Ви переконані, що Україна вистоїть, що наша армія вистоїть, і ви зможете далі так красти, жити в цій державі і красти. Адже завтра от ти крадеш, а завтра прийдуть сюди орки, поставлять тебе під стінку, і тобі гроші ніякі не допоможуть. Зґвалтують твою дружину, обкрадуть твій будинок і спалять. Ну, це ж очевидно. Ну, як так не можна? Хтось віддає останні гроші на дрони, на автівки для військових, а хтось краде державні гроші, які виділені на ту ж оборону. Я говорю про оборону, знову ж таки, в широкому сенсі слова. Це не тільки озброєння наших військових, там, харчування, а і це інженерне облаштування. Це ще й один аспект. Інформаційна політика. Є у нас кібербезпека і інформаційна безпека. На жаль, любі українці часто часто діють так, що не хочеться стояти в одній шерензі з ними. Так, це стосується не тільки ось цих мерзотників, які в Мінобороні, і не тільки в Мінобороні, да? Сподіваюся, все ж таки вони будуть покарані, бо, на мою думку, все ж таки свідомість якось змінюється. Але є ще інша проблема, це ті, ми неодноразово про це з вами говорили, це ті, так би мовити, маленькі українці, які люди маленькі, від нас нічого не залежить. І тут філософія росіян, радянських людей, це психологія, це радянщина, це те саме радянське минуле, яке треба вичавлювати з себе. Ось нещодавно Роман Костенко, людина, яка народний депутат, але воює, яка була в Курській операції, каже про те, що мусить бути мобілізаційний вік з 20 до 50, з 20. І хейт підіймається проти цього пана Романа. Людина, яка, будучи депутатом, воює. Тобто гідна поваги у всіх сенсах. Вона висловлює власну думку, бо шановні маленькі українчики, а хто буде допомагати хлопцям на Курщині? Хто буде забезпечувати ті самі логістичні і іншу підтримку? Да? Хто буде допомагати хлопцям на Сході? Ви ж самі аплодуєте, вам подобається, що нарешті наші Збройні сили мають ось такі успіхи. Але ви самі не хочете, ви хочете, щоб хтось інший це робив.
Ви кажете ні-ні-ні і хейтите Романа Костенка. Ну, це теж ганебно. Пан Роман, до слова, свою точку зору чітко аргументує. Аргументує науковими аргументами, організаційними аргументами про те, що армія 45-річних, вона завжди програє армії 25-річних. Тому що є фізичні кондиції воїна, коли і фізичні, і психологічні, коли він найбільш підготовлений, коли найменш підготовлений. Наші партнери, коли дивляться на нашу армію, вони просто не розуміють, що відбувається і чому це так. І тому пан Роман, який працює із нашими партнерами, домовляється з ними про постачання зброї, знає їхні закиди до нас і працює з нашими військовими, де він відвідує конкретні бойові бригади і знає їхні потреби. Він каже не власні емоції, не власні думки. Він каже ті речі, які проговорені, які треба розглядати, щось з цим треба робити. А хвиля хейту, власне, вона ґрунтується, я спостерігав за цим, вона ґрунтується на пустих емоціях. Це сам дурак. Сам дурак, там немає аргументації реальної. Ну, можна хейтити Костенка, можна хейтити Залужного, можна хейтити Сирського, та будь-кого можна. Вперед, тільки якщо ви зараз хейтите цих людей, завтра вам доведеться хейтити Шаманова і Шойгу. Ну, вони сподіваються, що до них не дійде. Я розумію цю психологію маленької людини. І зовсім останнє, вже на сьогодні, теж не зовсім до вас як до експерта, але до вас як до людини. Хоча, можливо, і трошки все ж таки експерта, бо ви з колегами все ж таки працюєте, ваші колеги працюють над цією оцінкою геополітичної ситуації. Чомусь багато уваги приділяють, ну зрозуміло чому, бо це кандидат. У цьому інтерв'ю Трампа Маску, де він говорить наступну дурню, це моя вже оцінка. Байден почав говорити такі дурні речі про те, що Україна може бути країною НАТО, але Росія ніколи б на це не погодилась. Війна мала нульові шанси початися, якби я був президентом. Тобто Трамп каже, що якби Байден не почав говорити, що Україна може бути частиною НАТО, то Путін не напав би. Знов таки, нерозуміння причин цієї війни, екзистенційної. Нерозуміння того, що мета не завадити вступу України до НАТО, а завадити існуванню України та українців як окремої нації. Але, знов-таки я бачу дуже багато обговорень, дуже багато аналітиків чи псевдоаналітиків, які постійно кажуть, та ні, Трамп це нормально, якщо Трамп може бути, буде непогано для нас. От щодо НАТО, в чому саме питання полягає? Чи хотів колись Байден нас приймати до НАТО, пане Павле? Ну, наскільки можна взагалі цей аргумент розглядати? Чи може це бути аргументом? Що якісь помилки Байдена, який дав надію українцям про НАТО, могли спонукати Путіна напасти? Знаєте, починати, напевно, треба з 94-го року. Тоді Байдена в політиці не було ще. Можна до 2008 року дійти. Можна дійти до 2014-го. І зрештою приходимо до зараз. Те, що кандидат в президенти і екс-президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вміє брехати, це тільки, відомо, тільки цим і це відомо всім. Mm-hmm. І питання, тут питання полягає в тому, що це свідома брехня з метою там викликати емоції виборців. Така маніпуляція. Чи це дійсно його переконання власні, які ґрунтуються на якихось свідках. Це два зовсім різних
два різних стани, які можуть мати зовсім різні наслідки. Якщо він просто бреше, ну хай американці обирають там президента, який вміє брехати красиво, от і там вже вони там самі розберуться. А коли він це його глибокі помилки в усвідомленні міжнародної ситуації, тоді ну, ви розумієте, що може статись за Трампа президента. І що це з цих двох позицій, я не знаю. Ну, скоріш за все, пан Трамп має мету таку саму, як у президента Путіна. Дійти до влади будь-якою ціною. Не важливо, що ти робиш, не важливо, що ти кажеш. Думки, слова, дії можуть мати різні хаотичні, між собою не пов'язані напрямки. Головна мета – влада, за будь-яку ціну. Тобто ця людина небезпечна для вільного світу, перш за все те, що вона ментальна, є дуже далеко від цінності вільного світу. Це моя суб'єктивна думка. Але, пане Павле, все ж таки сьогодні ми знаходимося в більш приємній точці цієї страшної війни, більш обнадійливі для нас, ніж, скажімо, пару тижнів тому, поки не розпочалася ця операція на Курщині. І треба ще відзначити, як багато було, пригадуєте, як багато було хейту в бік Сірському. Ясник, таке інше, от Залужний був добрий. Я з повагою ставлюсь і до Залужного, і до Сірського, але все ж таки Сірський доводить зараз, що він є гарним головнокомандувачем. Я права чи ні? Ну, по-перше, операції планують Генштаб і оперативно-тактичні угруповання, і оперативно-стратегічне угруповання військ. Головнокомандуючий, звісно, все це затверджує. Команда працює добре. Я вам більше скажу, затверджує такого рівня операції Верховний головнокомандувач. І то, якщо президент Зеленський прийняв таке складне рішення, то це важливо. Це, знаєте, от ми тут десь змістились не тільки ментально від психології оборони, да, а ще й психології тих політичних переговорів. Очевидно, десь в нашій владі крантик то трошки підвернувся в інший бік. Путін там буквально на засіданні цьому їхньої Ради безпеки от висловлювався відкрито, от приблизно так, як наші багато блогерів чи хто там, не знаю, псевдоекспертів, коли казали: "Так, зрозуміло, українці пішли в Курську. Для мене все зрозуміло. Українці пішли в Курську область для того, щоб обрати собі більш прийнятні, більш вигідні позиції на майбутніх переговорах. Так от дулім їм з маком на таких умовах переговорів не буде." От, власне кажучи, і все. Що буде далі, побачимо, сподіваємось на краще, віримо в ЗСУ, віримо нашим близьким людям, які боронять державу, і закликаємо вас, друзі, допомагати, бо мусимо ми закрити цей збір багатостраждальний. Вже зрозуміло, чому довго закриваємо, пане Павле, бо мої відео набирають 100 переглядів, 200 переглядів. Тому, друзі, якщо ви можете, бо в мене є тіньовий банк, це серйозно, це не конспірологія, бо я можу це довести аналітикою, є атаки, є хвилі скарг на мене, хейту, який перетворюється на конкретні скарги до адміністрації. Тому мало дивляться на Ютубі, в мене те саме відбувається в Фейсбуці, і я прошу вас просто ділитися цим відео, якщо ви не можете пожертвувати, перевести 100 гривень, або 50 гривень, або 20 гривень. Просто поширюйте це відео, допоможіть нам з паном Павлом нарешті зібрати. Нам там залишилось близько 50 тисяч гривень, чи навіть менше вже.
будь ласка, допоможіть нам добити оцю, ну, відносно невелику кількість суму грошей, яку потребують наші близькі люди на фронті, яким просто потрібна автівка. Розумієте, це ж автівка для того, щоб наше з вами захищати наше з вами життя, захищати наше з вами право бути людиною в вільній державі. Наше з вами право бути не рабами, коли нас окупують, не дай Боже, колонізують російські фашисти, а бути людьми, гідними людьми. Людьми, які можуть жити так, як кожна вільна людина в світі. За нашу державу воюють, за нас з вами. Тому мусимо, друзі, ми ці кошти збирати, мусимо допомагати нашим захисникам. Дякую, пане Павле. Павло Якійчук, нагадаю, керівник безпекових програм Центру глобалістики, стратегія 21. Ось зараз я можу все вільно сказати. Професійний військовий аналітик, прекрасна людина, яка знаходить час для того, щоб нам з вами допомогти розібратися в дуже непростих речах. Дякую, пане Павле. Гарного нам всім дня і мирного неба. І слава Україні, звичайно. Героям слава. Слава українській нації. І смерть ворогам України. Дякую.